Не всю Луганську область зайняли сепаратисти і російські диверсанти, що орудують у регіоні. Наші кореспонденти побували в таборі наших військових. Докладніше дивіться далі у сюжеті. Поля, лісосмуги, а далі за деревами справжній бойовий табір. Танки, БТРи, системи залпового вогню «Град». Тут стоїть цілий батальйон. Наші солдати розмістилися поблизу російського кордону. Але де саме – військова таємниця. Командири з'ясовують, хто ми і навіщо прибули. Після випадків захоплення військової техніки підвищена увага до будь-яких гостей. Це штатні підрозділи 93-ї механізованої бригади. Місце постійного базування – Новомосковськ Дніпропетровської області. Але тимчасово тепер у Луганській. Лісники дрова рубають. Да. Дітька.